4-річний Олексій з мамою прийшов на прем'єру фільму «Вовк. Страху немає». На великому екрані хлопчик знову побачив свого дядька та хрещеного батька Романа. ССО – це сили спеціальних операцій. Вони повинні знати і вміти виконувати свої завдання в будь-якій частині України як мінімум. Підрозділ вночі приземляється безшумно на парашутах десь далеко, де противник це не бачить. У фільмі Роман виконує роль тренера з бойової підготовки з позивним «Тінь». Це мій хрещений тато. Вивів з ССО і ще катався на мотоциклі. Балончик нас світить від ділочкою на небі. Повідомлення від Романа хлопчик отримував чи не щодня. Чоловік завжди знаходив час, аби записати відео для племінника. Олексій, треба слухати маму і бабушку, речам не бути. Не розбивати вазони там, чув? Так, Олексій, снідати і в садик. Щоб мені мама не дзвонила, не казала, що ти не хочеш йти в садик і негарно себе там поводиш. Чув? Ми спілкувалися, як правило, раз на тиждень. Це було обов'язково по відеозв'язку, тому що ми ділилися емоціями. Ми, зокрема, Олексій дарував приємні моменти в спілкуванні своєю дитячою безпосередністю, якимись цікавими історіями. І в його очах я бачила, що він надихався такими дзвінками. Сестра Романа розповідає, коли брат був вдома у коротких відпустках, ніколи не говорив докладно про службу. Військовий виконував надсекретні завдання. Початком такого військового шляху це був стрибок з парашутом. Він його здійснив в 17 років, і для нього це стало як справою улюбленою, потребою. Він раз на місяць, раз на два тижні їздив і стрибав з парашутом. На прем'єру фільму за участю Романа зібралися найрідніші. Режисери картини говорять, що деякі ролі виконували реальні бійці, а озвучували екранізовану операцію «Вовк» – військові повітряних сил. Командири бойових підрозділів сил спеціальних операцій Збройних сил України самі обрали героїв цього фільму. Вони сказали, будуть найкращі. Найкращі висловляться, найкращі зафільмуються, найкращі скажуть як один за всіх. І вони це зробили. Над картиною працювали 3 роки. Комп'ютерна графіка в фільмі не використовується в усіх сценах. Реальні військові. Автори проєкту говорять, що стрічка розрахована і на дорослих, і на юних глядачів. Хочу таким стати військовим, як хлопчик. Анастасія Іванова, Юрій Радуляк. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».